Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі у Христі, брати і сестри, дорогі діти, дорогі усі, хто сьогодні лучиться разом з нами через живе телебачення, молиться разом з нами. Дорогі наші воїни, напевно, що в житті кожен з нас приймає і приймав багато рішень. Все життя людини є сповнення різних рішень. Рішень спонтанних, коли ми щось просто робимо швидко, оперативно. Рішень обдуманих, проаналізованих. Коли ми думаємо кілька днів, аналізуємо, навіть собі проєктуємо наслідки наших рішень. Що буде далі, як ми будемо відчувати ці рішення в своєму житті. Великі корпорації, компанії наймають різних експертів, проводять тренінги, садять людей за стіл, беруть до рук зошити чи комп'ютери і пишуть різні концепції, різні ідеї, як правильно вміти приймати рішення. Люди вчаться, реально проходять певну школу вміння приймати рішення. Але ми розуміємо, що у житті є ситуації, коли ти є з певними рішеннями сам на сам. Почуваєш себе одиноким в певній мірі, а маєш сам прийняти рішення. Сам сказати результат, як діяти, як поступати. Якщо ми подивимося на усіх учасників таїнства Різдва Христового, беручи до уваги перше нашу Пресвяту Діву Марію, Богородицю Матір Ісуса. Таїнство, в якому вона взяла участь, було таїнство її рішення. Рішення, коли архангел Гавриїл сказав їй, що вона стане Матір'ю Божою. Їй з'явився ангел і сказав, це таїнство, це рішення Боже. Але це рішення Боже вимагало від неї теж прийняти рішення. І, звичайно, кожна людина, кожен з нас, вона стала перед невідомим. Їй було певно, що страшно. Тому архангел у таїнстві Благовіщення каже, не бійся. Те, що відбувається в твоєму житті, це є Божий план. Ти не є сама, Господь з тобою. Ми молимося кожного разу в молитві Богородице Діво. Ці слова архангела Гавриїла, кажемо, Господь з тобою, благословена ти між жінками. З того моменту, коли Марія почула, що Господь є з нею, вона каже, так, я готова прийняти це Боже рішення. Ось я слугиня Господня, каже вона, нехай станеться по Твоєму слову, Боже. Вчора ми переживали це таїнство здійснення Божого Слова, коли Господь народився. Переживали те рішення, яке Марія прийняла перед тим. Йосиф, обручник, опікун Ісуса Христа, теж в певний момент життя опинився перед справді непростим рішенням. Він готувався до одруження, дізнався, що його наречена вже вагітна. Але вагітна справді в дивний і, на перший погляд, нелюдський спосіб. Тому що вагітна від Святого Духа. Через Божу ласку і благодать вона прийняла це таїнство воплочення Божого Сина у людському тілі. І Йосиф, якби був звичайним чоловіком, простим, скажімо, чоловіком з вулиці, який не молиться, який не є побожний, він, напевно, що би сказав, це абсурд. Чому я маю стати чоловіком жінки, яка вже є вагітна, і чому я маю це прийняти? Але Євангеліє нам описує, що ці роздуми святого Йосифа, праведного Йосифа, опікуна Ісуса Христа, були переплетені з довір'ям до Бога у молитві. І Господь через ангела немовби адресує до святого Йосифа свою волю, каже йому, як діяти, як поступати. Таким чином, Йосиф, почувши
що це таїнство народження Божого Сина і те, що Марія, його дружина, є вагітна, що це є Божий задум, що тут присутній Бог, він також згоджується із Божою волею. Приймає рішення стати чоловіком Марії, стати опікуном Ісуса Христа. І таким чином в його житті, напевно, що відбулося справді велике рішення. Євангеліє практично нам нічого не пише про те, що Йосиф говорить. Немає його якихось цитат, фраз, що Йосиф говорить чи промовляє згідно того всього, що стається в його житті. Але є обставини, моменти, коли Господь об'являється через ангела Йосифові і каже волю, що робити, як діяти. І святий Йосиф, праведний, мовчазний у Євангелії, Йосиф, який довіряє Богові, діє так, як Бог від нього хоче. Три царі, які стали учасниками цього таїнства і прийшли поклонитися, вшанувати Господа, побачили в малій дитині Спасителя світу, також стоять перед рішенням вертатися назад до Ірода і сказати йому, де народився Спаситель, вказати конкретно на місце народження, чи не послухати Ірода і вертатися іншою дорогою. І сьогодні ми з вами чули у Євангелії, що ці три царі після того, коли вшанували, коли поклонилися Богові, вони пішли, прославляючи Бога іншою дорогою, і не послухали Ірода, щоб його розгнівили. І Євангелія нам описує, що Ірод наказав повбивати всіх малих дітей для того, щоб вбити Ісуса, як малу дитину, яку він вже розглядав як свого суперника. Тому це таїнство народження Божого Сина, Різдво Господа Ісуса Христа, відкриває нам ще одне таїнство нашого з вами життя – це таїнство рішень. Вміти приймати, робити правильні рішення. Рішення, коли ми з вами не знаємо, які будуть наслідки. Важко є прорахувати в житті усе наперед. Але рішення, у яких ми точно будемо знати, що ми є з Богом. Тому що і Пресвята Богородиця, і святий Йосиф, і три царі, і пастушки, усі учасники цього таїнства народження Божого Сина, вони всі відчували те, що вони є з Богом. Що вони не є самі. Навіть якщо на перший погляд виглядало, що це рішення приймали вони сам на сам, перед власним сумлінням, не знаючи, що буде далі, вони були впевнені в тому, що ці рішення і кожен день наслідки цих рішень будуть супроводжуватися Божою присутністю. Бог буде разом з ними. Сьогоднішній день ми також з вами ставимо в центр уваги Пресвяту родину. Родину, де виховувався наш Спаситель. І знаєте, центром кожна родина – це є теж рішення. Кожна сім'я, коли хтось створює, двоє людей, хлопець і дівчина вирішують створити сім'ю, це теж рішення. Часто непросте. Ми з вами сьогодні перетворили, поміняли, модифікували дуже багато моментів створення сім'ї. Дуже багато людей кажуть, ми мусимо перед тим, ніж повінчаємося, мусимо разом жити, все попробувати, один одного випробувати, вивчити, дізнатися, чи ми можемо один одного терпіти, розуміти. Тобто ми багато чого робимо реально наперед. Те, що колись там, скажімо, в 30 років тому назад було стидно, сьогодні це вже нормально. Ми вважаємо, що так має бути, хоча це є велика теж помилка наших таких уявлень. Багато живуть до шлюбу без шлюбу, знаєте, живуть звичайним сімейним життям і ніби не один одного випробовують. І потім таїнство вінчання є етапом, коли ми це все легалізовуємо.
Але є велика небезпека багатьох сімей і тих родин, які так практикують своє сімейне життя. Небезпека полягає в тому, що часто вони свої емоції називають словом «любов». Часто в тих стосунках немає Бога, бо в якійсь мірі невигідно будувати стосунки між собою з довір'ям до Господа Бога. Бо довіряти Богові і поставити Бога у центр сім'ї означає жити праведно, жити правильно, приймати правильні рішення. Такі, за які нам ніколи не буде стидно, соромно. Але, знаєте, наша довоєнна статистика шлюбів, вінчань в Україні і розлучень говорить про те, що ми часто розминаємося з цими правильними рішеннями. Та сім'я, яка будує свої стосунки тільки на емоціях, а не на любові, яка готова бути довготерпелива, незаздрісна. Та любов, яка не чваниться, не шукає свого. Та любов, яка в центр уваги ставить Бога. Та любов, яка є співвідповідальна, яка не нарікає. Любов, яка готова розуміти. І знаєте, сьогоднішній день нам, певно, що теж ставить запитання, як ми з вами будуємо наші сім'ї, на якому фундаменті, які ми рішення приймаємо, коли хочемо одружуватися з людиною іншою, коли ми з нею зустрічаємося, коли ми роздумуємо над майбутнім, над своєю сім'єю. Знаєте, більшість сімей, які одружуються, вони не думають про розлучення. В той день, коли є весілля, коли є свято, ми, звичайно, думаємо над тим, що ми будемо жити разом усе своє життя. Але буває так, що люди живуть тільки 2 місяці, а перед тим 7 років зустрічалися. І тоді постає питання, чому? В чому проблема? Хтось каже, тепер не готові терпіти. Тепер ніхто не хоче терпіти, молоді, подружні пари, молодь терпіти не хоче. Інші кажуть, в нас вже пропав інтерес один до одного. Хтось каже, та ми живемо вже просто, бо ми звикли. У нас немає ніяких почуттів, нічого, у нас просто є звичка. Хтось просто встидається говорити про те, що вже не любить один одного. Хтось каже, там у нас просто спільна квартира, нема куди йти жити. У нас діти спільні, машина, багато чого спільного, це треба все ділити. Є багато причин, чому люди навіть інколи проти течії йдуть в тих своїх емоціях, почуттях. Але в будь-якому випадку, дорогі Христі, брати і сестри, ми, як люди віруючі, маємо вчитись будувати свою сім'ю на хорошій основі. Приймати рішення створення сім'ї в правильних обставинах, не перевіряючи один одного, тому що тоді, коли люди один одного перевіряють, чи не довіряють, чи ревнують, це означає, що вони вже починають витягувати цеглини із стін фундаменту власної хати, власної сім'ї. І саме приклад Пресвятої родини Марії, Йосифа, Ісуса, приклад цієї сім'ї для усіх нас є застановою над тим, що ми з вами не боялися викликів і труднощів, не боялися приймати правильні рішення, часто незнані для нас, але рішення, які ми приймаємо з Богом. Бо той, хто вирішує жити разом до шлюбу, не беручи шлюб, той, в якійсь мірі приймає рішення без Бога. Думає, треба попробувати. Але попробувати так, щоб було без Бога. А потім, якщо нам вдасться, то ми покличемо Бога у власне життя і скажемо, Господи, повінчай нас. Тому, дорогі Христі, брати і сестри, молімося сьогодні за те, щоб ми з вами вміли приймати правильні рішення. Кожен з нас, зокрема. І те, що ми є з вами сьогодні тут, на службі Божій, це теж є рішення. Ми могли бути сьогодні вранці в різних місцях і не бути тут в церкві. Але ми є тут. Щось нас сюди привело. Ми чомусь сюди прийшли. Щось нас тут
для нас щось важливе. Кожен з нас, напевно, має багато питань до Бога. Маємо якісь прохання. Можливо, ми сьогодні стоїмо з вами перед певними життєвими рішеннями, думаємо над тим, як діяти далі, як далі поступати. Наші воїни кожен день приймають багато рішень, обдумуючи наперед. І, знаєте, звільнення Херсону теж рішення, яке ми хотіли дуже спонтанно, що воно сталося, але хтось кілька тижнів планував для того, щоб в 3-4 дні чи в один день щось сталося. Це теж правильно продумане, проаналізоване рішення. Молімося за те, щоб ми з вами ті наші рішення приймали, довіряючи Богові. Молячись, кажучи самому собі, Господь є зі мною, я не є сама, не є сам. І якщо Господь є зі мною, то в цих рішеннях і їх наслідках ми завжди будемо бачити Божу присутність. Те, що для кожного з нас є важливим. Бо там є, там, де буде присутній Бог, там завжди будуть успішні рішення. Важкі, непрості, але успішні. З хорошими наслідками і результатами. І ці рішення, дорогі, ніхто не навчить приймати. Жодна тренінгова компанія чи якісь окремі уроки – це рішення нашого життя, нашого досвіду. За це молімося сьогодні на цій святій літургії. Нехай Господь усіх нас благословляє і вчить вміти приймати правильні рішення. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.